30 жовтня в ефірі «Деталі» у студії Лейла Басова. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Понад 3 тижні без світла мешканцю гуртожитку на вулиці Княгині Ольга електропостачання будинку відрізало сусіднє підприємство. Люди кажуть, так і хочуть вижити. Інтимні стосунки в мобільному додатку. Киянин запропонував створити анкету, в якій пари ділитимуться інформацією про свої сексуальні контакти. Хочеш на пенсію – відкладай на неї гроші. Міністр соцполітики порадила українцям самим притримувати кошти на старість, а якщо немає накопичень. Загинув під колесами у Дніпрі на вулиці Петра Бикова легковик збив пішохода. Від отриманих травм літній чоловік помер на місці. За словами водійки, він з'явився на зебрі раптово, тому не встигла загальмувати. Під час аварії кермувальниця травмувала руки. Пасажир, який був у салоні авто, не постраждав. Ані обігріти квартиру, ані зберегти продукти. Майже місяць мешканці гуртожитку на вулиці Княгині Ольги без світла. Люди кажуть, електропостачання їм відрізало сусіднє підприємство. Мовляв, так хочуть їх вижити та захопити будівлю серед місті. У справі розбиралась наша Наталя Пономаренко. Счетчик уже не крутиться. Включаємо без толку. Коли це закінчиться, не знаємо. Уже понад 3 тижні Світлана не обходиться без свічок та ліхтарика. Їжу зберігає на підвіконі. Каже, за 35 років, які вона мешкає в цьому гуртожитку, таке вперше. Прибігаю як можна швидше з роботи, готовлю, утром доїдаю. А опять та ж сама історія, кожен день повторюється. Условия, можна сказати, пещерного чоловіка. У таких самих умовах опинилися ще 7 родин. Серед них пенсіонери, діти та жінка з інвалідністю. Я працюю соцпрацівником, у мене підопічні бабушки. Мені треба кожну бабушку вислухати, допомогти, щоб пожаліти її. У самої отак от на душі. Як от так можна жити? Таке бездушие. Я інвалід, проработала 40 років. Прожила здесь 40 років, а тепер... На вітер ходить. Деякі мешканці гуртожитку раніше працювали на Дніпромлині. Розповідають, електроенергія до їхнього будинку йде через це підприємство. Проте на початку жовтня світло вимкнули. Коментувати ситуацію в Дніпромлині на камеру відмовилися. Обращайтеся, офіційно буде відповідь. Зараз власник фонд державного майна. Та на офіційний журналістський запит відповіли. Під час негоди були пошкоджені кабельні лінії електропостачання, а знеструмленими залишились як частина промислових потужностей нашого підприємства, так і житловий будинок. А підключити світло наново не можуть, бо не є власником гуртожитку. Виявляється, гуртожиток раніше належав одному з державних підприємств – Дніпропетровському комбінату хлібопродуктів. Пізніше його приватизували і утворили ТОВ «Дніпромлин». Проте ця будівля у власність підприємства не перейшла. Наразі, згідно з документами, Дніпромлин нічого спільного з гуртожитком не має. Він у власності фонду держмайна. Та й офіційний власник будинку допомогти його мешканцям не може. Про це деталі повідомили у листі. Вирішення питання з постачання комунальних послуг, в тому числі питання стосовно електропостачання, не входить до компетенції регіонального відділення. Фонд державного майна може укласти відповідний договір, принаймні тимчасове постачання електричної енергії до цього гуртожитку. Не може власник не використовувати свої права, надані чинним законодавством, і говорити, що він не може укласти договір. Гуртожитки мали бути передані з державної власності до комунальної. Зі свого боку міськрада готова стати власником гуртожитку, проте лише після всіх потрібних документів від фонду держмайна. Юристи радять мешканцям в судовому порядку розбиратися з нинішнім власником будинку. Наталія Пономаренко, Євгеній Олінський та Євген Дрозд. Деталі. Півмільйона на аеропорт і понад 200 тисяч на новорічні прикраси. У Кривому Розі сьогодні пройшла чергова сесія. Депутати розподіляли міський бюджет. На що ще виділили гроші криворізькі обранці? Дивіться у сюжеті Тетяни Полякової. Аеропорт у Кривому Розі може отримати державне фінансування. Про це повідомили на сесії міськради. Окрім того, депутати проголосували за виділення з міського бюджету 500 тисяч гривень на розробку проєкту з ремонту фасаду. Таке рішення підтримали 46 депутатів. Міським головою підписано листа до депутатів Верховної Ради з пропозицією, з проханням щодо виділення фінансів, включення міського аеропорту до
фінансування саме з державного бюджету, тому що аеропорт є стратегічним об'єктом і він потрібен не тільки місту Кривому Рогу, а державі в цілому. Маємо надію, що наша пропозиція міського голови буде підтримана. Також виділили гроші на новорічні прикраси для головної ялинки міста та квіткового годинника. За попередніми підрахунками це 218 тисяч гривень. Торгорічні іграшки та гірлянди зносились, кажуть чиновники. 218 тисяч для придбання новорічних гірлянд, прикрас, мішури і таке інше. Департаментом було проведено вивчення ринку. Надійшло нам 3 пропозиції. Вибрали саме найменше для того, щоб орієнтовно визначити вартість ялинкових прикрас. Загалом на сесії розглянуло 91 питання. На 295 тисяч гривень збільшили матеріальну допомогу учасникам бойових дій в АТО й ООС і виділили гроші на придбання обладнання для другої міської лікарні. Тетяна Полякова, Олександр Бондаренко. Деталі. З метадоном у кишені 500 капсул психотропної речовини вилучили поліцейські у жителя Кривого Рогу. Чоловіка зупинили прямо на вулиці. Тепер йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Тим часом у Новомосковську правоохоронці затримали нелегальну мігрантку з пакетом марихуани. 37-річна росіянка загорнула наркотики в поліетиленовий пакет. Його вилучили і направили на експертизу. Інтимні стосунки в мобільному додатку. Створити спеціальний реєстр просить у народних депутатів киянин. Чоловік запропонував скласти анкету, в якій пари ділитимуться інформацією про свої сексуальні контакти. Чи потрібне таке анкетування українцям і що воно дасть? Дивіться в наступному сюжеті. Розповідати про інтимні стосунки з партнером та ділитися проблемами. Хочете потрапити до реєстру сексу, майте на увазі, такі умови чекають на кожного охочого. На думку ініціатора проєкту киянина Андрія Хилька, головна мета переліку – збереження сім'ї та підтримка здорових інтимних стосунків. Детальніше про привілегії додатка чоловік розповідає на своїй сторінці у Фейсбуці. Парам держава надаватиме можливість безкоштовного лікування від венеричних захворювань. Надання засобів контрацепції, державна психологічна підтримка, можливість відвідувати лекції про створення сім'ї, безкоштовні семінари по плануванню вагітності. Реєструватимуться у додатку лише пари за обопільною згодою. Учасники анкетування щодня заповнюватимуть форму, де звітуватимуть про інтимні стосунки. Готовий піти на такі умови і Денис. Каже, подібний реєстр розглядає як крок до серйозних стосунків. У нас девушка длительные отношения, поэтому реестр меня не пугает. Если что, могу зарегистрироваться спокойно, потому что секретов у нас друг от друга нет. Ну а если что, можно будет лишний раз проверить. Одна з головних функцій додатка – кнопка «СОС». Натиснувши на неї, один з партнерів може заявити до поліції про насилля або зґвалтування. В країні вже створено відповідний державний реєстр випадків домашнього насильства. Усі особи, які вже притягались до відповідальності, вони занесені до цього реєстру. Єдине, що не всі бажаючі мають до нього доступ. Список порушників у державному реєстрі таємний. Інформацією володіють лише правоохоронці. І розголошувати її можна лише у суді. Стосовно ж додатка, особисті сторінки, а отже і інформація про пари, має бути у відкритому доступі. На думку психологів, така система більше зашкодить суспільству, аніж допоможе. Ті люди, які решаться виставити якусь інформацію о собі, може бути, сподіваюся, отримати якісь блага в виді, ну, теж безплатне якесь там, не знаю, медикаментів, лікування, вони можуть заробити якусь травму, тому що їх будуть коментувати, їх будуть обговорювати і висказувати у них якесь мнення. А поскольку на території постсовєтського пространства самооцінка у наших людей не завжди добре, то негативна реакція на якісь дії сприймається дуже болезненно. Ганна з Василем у шлюбі 10 років. Кажуть, сімейні проблеми завжди вирішували без втручання сторонніх, тим паче політиків. Тож впевнені, і надалі потреба в зовнішній підтримці не знадобиться. Все повинно залишатися в сім'ї, мені кажеться, а не виходить для того. За рамки, і щоб хтось про це знав. Сімейні відносини – це цілком відносини між чоловіком і жінкою, тому я не думаю, що публічна інформація тут доречна. В Комітеті Верховної Ради з питань людини такій думці не суперечать. Чим менше регулювання від держави, тим краще для суспільства. Є якісь общеморальні правила. По-друге, це додаткове навантаження на бюджет. Це не 1 мільйон, може десятки, якщо не сотні мільйонів.
Тому якщо ідею заощадити бюджетні гроші підтримають й інші представники Верховної Ради, до відвертих інтимних зізнань перед суспільством парам готуватися не доведеться. Христина Темченко, Богдан Пападін, Віталій Правдюк. Деталі. Немає автокрісла, їдь без дитини. В Україні запрацювали нові штрафи для водіїв. За перевезення малечі в автомобілі без спеціального сидіння доведеться сплатити 510 гривень. За повторне порушення сума зросте до 850. Законопроект напередодні ухвалили у Верховній Раді, за проголосували понад 300 народних обранців. Документ набуде чинності, як тільки його підпишуть спікер парламенту і президент. Не дістались до хворого вчасно. Знайома ситуація для лікарів швидкої по всій країні. У багатьох областях автопарки потребують оновлення на 60%, бо машини вже давно відпрацювали своє. Виправити ситуацію допомагає масштабний благодійний проект «200 швидких для України». Його реалізують з ініціативи президента Володимира Зеленського та за особистим рішенням Ріната Ахметова. Як працюють автівки на місцях та чи задоволені медики – дивіться. Ця швидка поспішає на виклик у Вінницькій області. Ігорю стає зле прямо посеред вулиці. У вас дещо знижений тиск. Тиск – одна з найбільш поширених причин виклику швидкої. Медики миттєво надають чоловікові допомогу. Кажуть, встигли вчасно і дотрималися норми Мінздоров'я – доїхати за 10 хвилин. І це завдяки новенькій автівці, яку лікарі Хмільника отримали декілька місяців тому. Набагато швидше, набагато комфортніше. Пацієнтам теж подобається і взагалі побільше б нам таких машин. Реанімобіль. Раніше медики так не називали машини, на яких працюють. Зараз Вінницька область має аж 3 амбулаторії на колесах класу Б, які передав фонд Ріната Ахметова. Тільки одна з цих машин у Хмільнику за 3 місяці виїхала на виклики майже 500 разів. Десь приблизно 305 по місту і решта – це сільська місцевість. Машина прохідна, вона достатньо і знову ж таки оснащена. І це дуже важливо для аграрного регіону. Днями туди доправлять ще 2 машини, що є суттєвим для оновлення застарілого на 60% автопарку. Як можна вимагати від автомобіля їхати, наприклад, зі швидкістю 60 км, якщо він єлі-єлі їде там 30-40 км, на превеликий жаль. Чергова партія від фонду Ріната Ахметова – 39 автівок для 19 областей України. Поздравляю вас. Проєкт «200 швидких для України» реалізують з ініціативи президента Володимира Зеленського та за особистим рішенням Ріната Ахметова. Проєкт шикарний. Шановний пан президент Володимир Олександрович, Рінат Леонідович, я думаю, що я не побоюсь, що від імені медиків Луганщини я щиро дякую вам за цей проєкт, за те, що ви нам надали ці сучасні автомобілі. Зараз мало таких людей, які спочатку роблять, а потім говорять. Я маю на увазі Ріната Леонідовича. Приємно. Люди, коли отримують в населених пунктах автомобілі, ви розумієте, у них в очах світиться доброта, у них в очах світиться радість. За 28 років незалежності країни Рінат Ахметов – єдиний благодійник, який передав медикам таку кількість надсучасних машин швидкої допомоги. Всего с начала проекта было передано 139 новых суперсовременных машин, оборудование которых не уступает машинам частных клиник. Проект финансируется за личные средства Рината Ахметова. И в рамках этого проекта будет передано 200 машин в области, в труднодоступные регионы, в горные местности, туда, где это действительно необходимо. У межах проєкту фонд передає медикам 3 типи автомобілів швидкої допомоги – А, Б і С. До кінця року лікарі України отримають ще 61 позашляховик. Наталія Луба, Вікторія Чистюхіна, Олексій Керман. Деталі. Хочеш на пенсію – відкладай на неї гроші сам. Міністр соцполітики порадила українцям самим подбати про безбідну старість. Мовляв, фонду, де могли б зберігатись інвестиції майбутніх пенсіонерів, так і не створили. Київські економісти взялись рахувати і з'ясували, що заощаджувати треба вже з 20 років. Що робити тим, хто не має накопичень? З деталями Євгенія Москалець.
Другий рік поспіль пані Надія відкладає на майбутню пенсію. Платить страховій компанії 5,5 тисяч на рік. Коли у мене наступить срок окончання, а це буде 47-й рік, якщо я доживаю, собственно, що я рассчитываю, то я получаю там сума, это без учета индексации, в районе 500 000. Ну да, хватит, наверное, лет на 5, так не сильно шиковать. На 500 гривень більше на рік сплачує Володимир. Він зберігає накопичення у приватному пенсійному фонді. Скільки отримає у 65 років, не знає. Але будь-яка надбавка до основної виплати – то плюс, каже чоловік. Через определенні роки, якщо все буде благополучно і все в нашій країні буде стабільно, то я надіюсь отримати небольшое добавлення. Я надіюсь, що це буде все-таки не основний доход, да, а дополнительний. Київські економісти підрахували, 20-річній людині вже сьогодні треба відкладати 5-7% від місячного доходу, 30-річним – 10, а тим, кому за 40 – 20% і більше. Економіст Михайло Крапивко каже, це майже нереально, якщо в людини середня зарплата. У основної маси населення не дуже є, що відкладати, дай Бог, погасити кредити, взяті на крупні приобретення. Є спеціалісти, ліцензіровані, кстати, вони називаються актуарії. І от актуарії и занимаются моделированием, когда, сколько надо, куда отложить, в какие инструменты. І радить, краще не прив'язуватися до певних цифр і відкладати стільки, скільки можете. А ось зберігати гроші слід у різних валютах. Так можна підстрахувати свої статки. Євгенія Москалець, Андрій Миронюк та Микола Шараєвський. Деталі. Примирити українців по обидві сторони від лінії розмежування за таку непросту справу взяли сьогодні у Маріуполі. Там проходить форум єдності, який зібрав десятки експертів, урядовців та громадських діячів. Вже скоро в Україні з'явиться російськомовний телеканал. Серед пропозицій – дозволити студентам із непідконтрольних територій вступати до будь-якого українського вишу без складання ЗНО. На які компроміси Україна готова піти, щоб примирити своїх громадян, розкажуть мої колеги. Фонтани, музика і кілька сотень гостей. Президент відкриває найбільший на Донеччині центр надання адмінпослуг. Всі услуги соціального характеру. От оформлення допомоги при народженні дитини, оформлення всіх льготних категорій. У залі, де вже завтра єднатимуть серця молодять, сьогодні розмірковують, як об'єднати серця українців. Боротися за мир та повернення своїх територій, а головне своїх рідних та друзів, Україна буде дипломатичним шляхом. Проте лише на українських умовах, наголошує президент. Помилково думати, що ми швидко та з легкістю повернемо Крим військовим шляхом. Слід усвідомлювати, що вже завтра на окупованих територіях Донбасу усі люди – вже завтра вони усі не заговорять одразу українською мовою. Ми не маємо тішити себе всіма цими ілюзіями, сподіватися, що все це станеться за змахом чарівної палочки. Маємо бути реалістами і не боятися правди. Реальні кроки і реальні результати, а не дописи про успіхи лише у Фейсбук. Ми можемо прийняти з вами, я маю на увазі, хоч 10 стратегій національної єдності, але без реальних дій ми ніколи жодної з них не досягнемо. Дороги єднають міста і їхніх жителів. Рекордне будівництво траси Запоріжжя-Маріуполь – 155 кілометрів за 68 днів. Перші кроки, каже міністр інфраструктури. За 4,5 роки планують побудувати і оновити ще 24 тисячі кілометрів. 2020 року півтори рази зростає фінансування на відновлення місцевих доріг Луганщини та Донеччини. Донецька область отримає з дорожнього фонду 1 мільярд 43 мільйони гривень, Луганська область – 660 мільйонів гривень. Говорили і про освіту. Більше ніж 4,5 тисячі дітей із непідконтрольних територій навчаються в українських школах дистанційно. Понад 2 тисячі випускників в українських вишах вступають туди за спрощеною процедурою, втім вільно обирати навчальний заклад не можуть. 5 років ми надаємо цим вступникам з непідконтрольних територій із Донбасу і Криму доступ лише до обмеженого переліку закладів вищої освіти. Ми маємо переосмислити доступ для цих абітурієнтів, для наших студентів на територіях, які є нашими, до наших же закладів вищої освіти і починати його
змінювати. Активно працюють і над тим, щоб полегшити отримання виплат українським пенсіонерам з непідконтрольних територій. Окупаційна влада не дає змогу здійснювати будь-яку нашу там законну діяльність. А ми зараз робимо все, аби перетин людей на підконтрольну Україні територію був більш швидким, коротким, комфортним. Не обійшли спікери і питання компенсації тим, хто постраждав від війни на Донбасі. Мова і про втрачене житло, і життя. За 5 років загинуло майже 3 тисячі людей. Це не компенсуєш грошима, однак підтримка держави неймовірно важлива. За 3 місяці в Україні запрацює проукраїнський, але російськомовний канал. Так Україна хоче не лише достукатися до жителів непідконтрольних територій, а й показати росіянам інший бік того, що відбувається на Донбасі та в Криму. Росіяни брешуть, що Україна – це країна культу фашизму, країна, де процвітає антисемітизм. Про те, що Росія не є стороною конфлікту, що вона допомагає братським народам. Ми не переламаємо це за мить, ми переламаємо це за хвилину. Але на нашому боці правда. Україна має бути єдиною не лише у гаслах та на плакатах, підсумували на форумі. Для досягнення миру потрібні реальні і чітко вивірені дії. Перший крок зробили сьогодні. Вікторія Малосвітна, Марія Петрик. Деталі. А у нас це всі новини у випуску. Більше інформації, те, що залишилось за кадром, шукайте на нашій сторінці в Instagram та Telegram-каналі. До зустрічі в ефірі.